Внаслідок ДТП хлопець отримав тілесні ушкодження у вигляді рваної рани черевної порожнини без пошкодження внутрішніх органів та перелому основи черепа. Юнака госпіталізували. По даному факту працівниками поліції внесено відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, під час якого розслідування буде встановлюватися, в якому стані перебував юнак, та взагалі хто причетний до того, що він допустив таке ДТП, що травмувало його так сильно.